Мария. Живу, училась, работаю в Каменце-Подольском. Увлекаюсь музыкой очень давно. И живу, в принципе, только ей. Буду петь песню о чувствах душевных, которые переживает каждый человек. И этот человек, он действительно с душой, если он способен вообще в жизни переживать такие ситуации. Минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, що я люблю навік, сказала лиш тобі. Не в тім печаль, що наше ехо пролунало, де прощай. Безмежним ехом пролунало те прощай, але не в цій моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січ на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не в тім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, як зради постріл пролунало те прощай, але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січ на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січ на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січ на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Не можу розлюбити. Мария!